У Китаї 1500 нових інфікованих за добу. Неподалік від Вухання рекордними темпами відкрили лікарню, куди переводитимуть усіх недужих. Випадки захворювання вже зафіксували у 17 країнах світу, серед них і Німеччина. Там коронавірус виявили у 4 людей. Тетяна Логунова розкаже більше. Ще вчора один хворий, сьогодні уже четверо. Баварські медики перевірили всіх людей, які тісно спілкувалися з першим інфікованим німцем. І виявили нові випадки захворювання. Усіх заражених уже ушпиталили та ізолювали від інших пацієнтів. А міністр охорони здоров'я країни закликав німців бути обачними, але не впадати в паніку. Закликаю вас до спокою, як кажуть вірусологи, до уважного спокою. Ми сприймаємо цю ситуацію дуже серйозно. Ми добре підготовлені і надалі будемо вдосконалювати систему запобіжних заходів. Усіх, хто подорожує до Китаю, влада закликає бути обережними. Усіх, хто звідти прилітає, обіцяє ретельно перевіряти і фіксувати. Я дам наказ, щоб усі пілоти, які прилітають із Китаю, інформували служби аеропорту про стан здоров'я пасажирів перед посадкою літака. Наполягатимемо, щоб пасажири заповнювали спеціальні анкети і вказували, де вони зупиняться і як із ними можна зв'язатися протягом 30 наступних днів. Деякі європейські авіакомпанії рейси до Китаю взагалі скасовують. Так, наприклад, усі польоти тимчасово припинив перевізник British Airways. Тим часом у Китаї визнають, зупинити спалах хвороби не вдається. За добу в країні виявили 1500 нових випадків зараження. Останні цифри такі – 6 тисяч інфікованих. Більше як 130 людей померли. На вулицях ані душі. Такий вигляд сьогодні має ізольоване багатомільйонне місто Ухань. Незвично порожньо і в Пекіні. А це вже Шанхай. Люди стоять у довжелезних чергах, щоб придбати захисні маски. Дають не більше як 5 штук на руки. Щодня я використовую 2 маски, тобто вже незабаром буду змушений іти в аптеку знову. А в такій ситуації краще сидіти вдома. Думаю, це не дуже добре, що ми тут усі стоїмо і ризикуємо підхопити вірус, але виходу немає. Про перші випадки захворювання сьогодні повідомили Камбоджа та Об'єднані Арабські Емірати. Загалом вірус зафіксували вже у 17 країнах світу. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».